Протягом останньої хвилі збільшення захворюваності на COVID-19 за майже 3 місяці до реанімаційного відділення, розрахованого на 20 місць, потрапила лише одна людина із однією дозою вакцини. Всі інші – невакциновані. Тетяна у лікарню потрапила майже місяць тому разом із чоловіком. Жінка розповіла, у них все почалось із легкого нездужання. Хвилями ставало то краще, то гірше. Зараз одужує. Ми просто думали, що це бронхіт звичайний. І тоді почалась задишка, слабкість у ногах. Ходити взагалі було неможливо і висока температура. Потім викликали швидку, сюди привезли з чоловіком. Чоловік помер, мене виходили. Тетяна говорить, після хвороби доводиться знов навчатись ходити та дихати. Після реабілітаційного періоду жінка планує вакцинуватись. Я вакцинуватимусь обов'язково. Мій чоловік був таким противником. Можливо, якби щепився, він би перехворів у легкій формі і все. Щеплюватись треба обов'язково. Перебування хворих у реанімації в середньому триває 10-14 днів. І майже кожен із них потребує неінвазивної вентиляції легень, говорить завідуюча реанімаційним відділенням Тамара Хомін. На сьогоднішній день під час цієї хвилі відмічається те, що хворі дійсно поступають дуже важкі, в них дуже велика зона ураження легень, тобто мається на увазі більше 60%. Тобто 70-80% уражених легень – це доволі таки часте явище серед пацієнтів. Також важкість визначається тим, що виражена дихальна недостатність. Дуже багато хворих знаходяться на допоміжної вентиляції легень, на штучній вентиляції легень і дуже важкий перебіг. Стан пацієнтів на момент госпіталізації важкий і тому, що до нього намагаються лікуватись вдома самостійно. В закладі медики надають пацієнтам і психологічну допомогу. За рахунок кисневої недостатності, за рахунок гіпоксії, у всіх хворих виникають психічні розлади. Ну, в якому плані? Вони всі знервовані, вони не розуміють, що робити, що з ними відбувається. І тільки коли стан дещо покращується, тоді вони вже трішечки заспокоюються, і їм стає краще, і тоді вони можуть вже більш націлюватися на вилікування. В одній з палат Володимир та Надія Лазареви госпіталізували в один день. Жінка говорить, жалкують, що не вакцинувались. Не добре, що попали разом, ну, хоч і вдвох все одно веселіше. Не хочеться ні хазяйства, нічого. Хочеться просто жити. Ой, переборуть оцей температуру, оцей дихати не вмочив. Прививайтеся, люди, прививайтеся, не слухайте нікого. Прививайтеся, ви дурні, не привилися. То те, все не так, а треба прививатися. Правильно люди кажуть, прививатися треба, а тоді буде толк. На сьогодні у фтизіопульмонологічному центрі перебувають 126 людей із підтвердженим діагнозом COVID-19. З них 65 на високопотоковому кисні, 60 дихають за допомогою концентраторів. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.